А я піду в сад зелений, за криниченьку ховав. Криниченьку у вишневу посаду, ніж не вийде лім червонька. Дозволяти афганців буде своїх, братів своїх. Визволимо по-любому. Чекаємо запокам з команди. Будемо мішати щось. Нічого, можна в бороду. Як у нас наш іде брат за брата. Ми взяли просто так, куди прийшли. А братів треба випустити. Не за що, не про що взяли, забрали. Діло не годиться так. Так? Скільки можна чекати?